Я за 100 гривень зробила новий вазон для квітів. На рідкі цвяхи приклеїла дерев'яні бруски до плитки, яка залишилась після ремонту. Таким чином з'єднала між собою 4 плитки. Далі приєднала до цієї конструкції дно. З дерев'яних рейок зробила обрамлення, а зверху рамку. На дно вкладаємо пінопласт і наш вазон готовий. Далі розміщуємо розлину і прикрашаємо декоративним камінням. Як вам результат? Повторити зможе кожен, головне правильно слідувати алгоритму дій та підібрати матеріал. В свій основний канал виклала детальну інструкцію. Приєднуйся до нашої великої родини за посиланням.